Там, по-моему, трішечки навіть допоміг супернику Максим Горячишніков. Ну, нічого, обійшлося все для Маріуполя. Він уже всією командою в атаку біжить. Мазур кидає, Макаров цього разу намертво шайбу збирає. Все ж таки постійно на швидкостях шалено грати не вийде. Шайби у Маріуполя. Маріуполь розташувався навколо, так, розставив всю команду, всю п'ятірку навколо від Макарова. Дівчинку не віддають, він перед воротами своє чергування несе. Кидок! Макаров відбиває кидок Твердохлєбова, і шайба вилітає в середню зону. Там Таран! Таран! Гол! Павло Таран! У меншості Донбас відзначається. Павло Таран результативно вискочив з лави і закидає свою першу шайбу після повернення у Донбас. Ох, яка доля прикра у Маріуполя в першому періоді цього матчу. Як же ж прикро, граючи 5-3, ось так випустити суперника з лави, за спини собі, отримати гол. І це захисник перекладає на незручну і забиває. Нова ланка Донбасу, тут не вірить. Погано виглядає. Кидок, Кобилєва, повз ворота. І ще раз повз ворота. Твердохлєбова. Жольдіка від своїх воріт. Довга передача. Точний пас на Медведєва. Коли Медведєв реалізував штрафний кидок. Зараз буде рвати і метати. Там не вдається на останнього нападника Маріуполя передачу зробити. У Донбаса шанс! Гол! Віктор Туркі! 2-0. Зараз подивимось, що ж зробив Віктор Туркін. Щоб суперник від нього там відлетів. Віктор Туркін приймає вітання. Не відлетів, Алексєєв просто впав перед Туркіним. Туркін його об'їхав і переграв Трифонова. Знову, як на мене, до голкіпера питань бути не може. Зігарьові шайби. Шишляніку хоче викласти під кидок, там ключкою вставляють. Зігарьов! Шайба в воротах. Шайба в воротах, 3-0. Бірюков показує, що Зігарьов автор голу, а Каріпанов показує, ні. Не що він буде комусь телефонувати по мобільнику, а що відеоперегляд зараз буде. Ну ось тут кидок Сігарьова. Ні, не забиває Маріуполь. Як? Порожні ж ворота були. Кидок.
Макаров. І тут притискає він шайбу. Від воріт до воріт у нас гуляє шайба, але ж без кидків, які ми чекаємо. Ось зараз кидок. Дрошова. Він відзначився. Так, не фіксують від хокея, але все ж таки буквально це так і є, автоголом. Хочеться, звичайно, відіграти цю шайбу. Шайба Андрія Макарова, він її нікому віддавати не хоче.